В Івано-Франківську відбуваються консультаційні та інформативно-навчальні семінари в рамках міжнародного пілотного проекту «Реабілітація культурної спадщини історичних міст». Про роль і очікувані результати проекту в коментарі Ігоря Панчишина, начальника відділу охорони культурної спадщини Івано-Франківського міськвиконкому. Це програма багаторічна. Оцінки ситуації не тільки в Україні, а в Україні, Молдавії, Азербайджані, Вірменії, Грузії. Дотепер цей проєкт відбувався на Балканах, в балканських країнах. Він там тягнувся добрих 4 роки. В Україні він почався, і тепер це другий рік він проходить. Зараз етап аналізу і проведення діагностування ситуації, так би мовити, аналізу галузі, вияснення законодавчої бази, вияснення ресурсу і можливостей органів місцевого самоврядування і можливостей потенціалу краю, самотужки вирішити питання реабілітації історичної спадщини.